Прокуратура Закарпаття таки наполягає, що Іштван Цап переховувався. Про це під час брифінгу заявив заступник прокурора Закарпаття Андрій Манькут. Каже, в них є всі підстави, аби стверджувати, що заступник голови міськради таки переховувався від слідства. Ймовірно, для того, аби випрацювати стратегію подальших дій. Попри співпрацю з правоохоронцями, в прокуратурі наполягають на взятті Іштвана Цапа під варту. Вчинялися включення телефонів, виключення телефонів, включення на певний період, тільки щоб показати, як в нього все добре. Ми вважаємо все-таки, що він переховувався. Самовільне залишення цього заходу, на якому він був в місті Києві після початку слідчих дій в Ужгородській міськраді.